То Ірпінь повністю не звільнений. Частина міста досі під окупацією. Про це повідомив міський голова Олександр Маркушин. І він запевнив, що обов'язково повідомить, коли у місті буде безпечно і його мешканці зможуть повернутися до своїх домівок. Що працюють тут правоохоронні органи, інші служби, я скажу так, що ні, на 100% він не звільнений. І дуже прошу своїх містян не повертатися, поки в Ірпінь. Я офіційно буду робити заяву, коли це буде можливо і коли це буде безпечно. Мені найголовніше – ваша безпека. На сьогоднішній день 80% під контролем українських військ, 20% – це ще сіра зона.